Пане Кузій, якщо продовжувати аналізувати те, що говорив цей диктатор, так зрозуміло, що мусимо, так як казав Віталік, звертати увагу все-таки на те, що було сказано. І от одна ще з фраз, що Захід в останні роки, і багато він, в принципі, говорив про цей колективний Захід, який у всьому винен. А особливо в останні місяці прийняв ряд ходів для загострення, вони завжди грають на загострення, нічого нового тут немає, сказав він. Чи щось нове почули ви в його словах? І, в принципі, риторика змінюється чи ні? Ви знаєте, абсолютно риторика не змінюється. Шкода, що він до цього часу плутає Остапа, Степану і Антоніо, розумієте, в своїх виступах, і пробують фактично розмовляти з нами з позиції Остапа. Я особисто взагалі на цю маячню ніяк не реагую. Розумієте, там є єдине ключове питання, яке треба йому задати. А що він взагалі робить регулярними російськими військами на Запорізькій атомній станції? Тобто це є ключове питання, а не питання там брудної бомби чи питання ще чогось, розумієте, якогось колективного заходу і таке інше. От на це, мені здається, треба більше натякати і з нього більше питати. Нехай він розказує, що він там робить. Розумієте? Він про це говорив, до речі, в цьому виступі. Так я ж про це і маю на увазі. То що по великому рахунку ми чітко собі повинні зрозуміти, як би не пробували вирисовувати ядерний потенціал Російської Федерації, да, з його Арзамасом 16, не треба забувати, що корупція була скрізь, включаючи і там. І коли ми, наприклад, кажемо з вами про 12,5 тисяч танків і тільки 20%, яких ми вже знищили, то виникає питання, де решта? А решта, скоріш за все, точно так же, як і ядерна зброя, поглинена корупцією, розкрадена, розтащена, небоєздатна. Тому, в принципі, Путін і пробує знову війти до інформаційно-психологічних операцій, спробувати світ переконати в чимось, чого не існує. Оце і є та сама проблема, коли з нами керівник начебто такої держави, яка створена скільки? 300, трошки більше 300 років тому, от, спілкується з позицією Остапа. І навіть не з позиції Антонія. Оце, на мій погляд, і є дуже сумно. Тому що навіть з виходом на державні кордони України у нас з вами стане питання. А що далі? Чи далі прийде новий Кириєнко, і російська нація буде ображена як, я не знаю, сербська нація, готуватися чергове 10-15 років до наступної агресії? І що ми повинні в цьому питанні робити? Тобто тут більше, знаєте, філософських питань стратегічних, далекоглядних, на які треба шукати термінову відповідь. Тому що колективний Захід теж не знає, що робити з Російською Федерацією. От ви насправді зняли з вуст. Вам не здається, що такими промовами якраз Путін уже і закладає оцю реакцію другого темпу, образи на весь світ, на те, що там рік-два відступимо, збираємося силами, йдемо у реванш. По суті, те, що вони хочуть, щоб росіяни справді вважали це як вітчизняною війною, попри те, що вона загарбницька. Працюють же над цим вони зараз? Я думаю, що так. І над цим давно працюють, по великому рахунку. Розумієте, поразка сьогодні Російської Федерації на полі бою, вона не тільки фактично лякає російське суспільство, але вона якимось чином пробує консолідувати певну верхівку російської влади. Питання консолідувати задля чого? Задля того, щоб створити демократичну Росію? Я не думаю. Значить, треба шукати рішення, задля чого реально відбувається консолідація, чи буде відбуватися консолідація. То, що Путін відійде від влади рано чи пізно, можливо. Але хто буде преємником? Ми думаємо, що це демократ прийде, де навряд чи. Але прийде молодий енергійний, цілком можливо. Ми бачимо, хто зараз очолює операцію,
на теренах України з боку Генерального штабу Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації. Тобто людина, яка не має жодних моральних принципів, моральних підходів. Що буде далі, тут важко сказати.